дивлюся, якщо у мене строчка влаштовує, рівненька. За швейною машинкою луганчанка Ірина Волкова. У жінки незвична професія. Вона шиє одяг для музичних інструментів. Багато шию для сопілочок, це саме такі, саме простіші, для гітар, для копс. Шила для діджейського такого планшету. Незвичний бізнес родинний. Чоловік ремонтує музичні інструменти, а Ірина одягає. Причому швачкою жінка була не завжди. У рідному Луганську працювала хіміком в діагностичній лабораторії. Професійна швейна машинка з'явилася за грантові гроші. Лекала шукала в інтернеті, а за 2 роки добре набила руку, має навіть постійних клієнтів. У мене фішка в тому, що людина принесла і як йому потрібно, так я і зроблю. У Хмельницькому родина Волкових 2014 року. Тоді вони разом із 2 дітьми поїхали на 2 тижні у відпустку і не повернулися. До мого чоловіка прийшли у майстерню, запитали, чому ви не у ополченні. І ми прийшли, сіли. Чудом купили білет на поїзд і поїхали, бо в ополченні ми не збиралися. Обжитися на новому місці допомогли друзі-хмельничани. Спершу було сутужно, але з часом звиклося. До слова, молодша донька Ангеліна тут, у Хмельницькому, вперше пішла до школи. Нині навчається малювати. А це інша планета, так? Ага. Взагалі крутяк. Школа і до планетяшок. Ірина теж думає про навчання, тільки вже нові професії. Каже, знання зайвими не бувають. А ще, жінка зізнається, жодного разу не пошкодувала, що обрала Україну. Ні, вертатися поки що не плануємо, бо я себе там не бачу зараз. Зовсім не бачу. Юлія Астафурова, Ігор Павлюк. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.